Одне задоволення – ловити рибку на фідер. Вітаю, друзі, усіх на каналі Anvi Fishing. Сьогодні по-справжньому перший такий осінній виїзд. Для мене осінь починається тоді, коли потрібно вдягати шапку або брати з собою термос на рибалочку. Сьогодні розпочнемо нашу рибалку з чайку. Насправді ми приїхали зраненька. Я вибрав для себе таке нове місце на водоймі. Відмаркерився, знайшов перспективне місце, загодувався, взяв трошки подрібного тигрового горіха, взяв нашого пелицю, залив це все смачненьким ліквідиком і, друзі, загодував нашу точку лову. Рибалимо ми сьогодні на флетфідер. Вибрався я на коротку сесію. Будемо ловити зранку до вечора, можливо, так, друга половина дня. Подивимося по кльову, як буде відкликатися рибка. Тому на цей виїзд я взяв максимально такий швидкий корм. Це в нас дрібний тигровий горіх і палець. Це ті зернові, та прикормка, яка буде швидко нам збирати рибку. Будемо ловити на два водилища, на два флетики. До речі, вони вже в воді. Перезакидаємо ми їх кожних 40 хвилин. І очікуємо перших осінніх клювок. Ну а поки рибка буде збиратися на корм, будемо смакувати гарячим чайочком. Перша рибулька на сьогоднішній рибалці. Хорошенький карасик. Оп, йо! Це монстр. Оп. Ух ти, красень. Дочекалися першого клювання. Клюнув нам дуже гарний карась. Опустив свінгера повністю. Я думаю, рибка така десь грам 700-800, напевно. Риба дуже хороша. Гарно нам клюнув, потягнув навіть був трошки. Дуже приємна рибка на початку рибалки. Не дивно, що саме карасі відкрили нашу сьогоднішню ловлю, так як годувалися ми зранку. А така рибка перша прилітає на корм. Ну, після них будемо очікувати також гарних клювань. Зокрема, друзі, ось така риба на флет клює досить таки непогано. Просто супер. Початок рибалки надзвичайно крутий. Ще одна покльовочка на опускання. Трошечки кинув нам свінгер. Так, будемо пробувати. Так, напевно, ще один карасик. Ну, щось трошки дрібніше ніби. А ні, там у нас підлящик. Оп.
Була у нас щойно доволі таки гарна покльовка. Рибка упустила свінгер, я підсікаю, підношу і просто такий мертвий зачеп. Завела десь зразу за якийсь пеньочок, корчик, і там я залишив свою оснастку. Рибка, напевно, що поплила, тому що оснастка безпечна. Загалом, друзі, хотів би трішки розповісти про оснастки, якими я користуюся, зокрема годівничками, флетами. Багато вже цього сезону переловив риби на флети. Дуже мені подобаються ось такі флетики з трубочками, того, що переважно ловлю я в закид. І оця трубка допомагає стабілізувати флет при закиданні. Він летить дуже чітко, рівно, немає оцих таких всяких відхилень від курсу, так? Подобаються мені вони, завжди їх можна поставити в то місце, де ти хочеш, дуже чітко і точно вони летять. Ось такі флетики, це в мене є тут різна кормоємкість. Також маю ще ось такі флети, великі. Такий флет переважно використовується вже при ловлі на карповики, на коротких дистанціях, або зручно ними ловити в завоз з кораблика, або щовна, завозити, ставити оснастку. В них багато поміщається пелицю, метод міксу. Також сюди можна поставити велику насадку, великий вафтерс. От можемо бачити, тут є загалом місце, отут, яке воно велике, тут вже менше. От сюди можна сміло ставити якийсь 16-й, напевно, вафтерс, і гарно буде, дуже гарна буде презентація. Загалом, що стосується безпосередньо самого монтажу, тут в мене все максимально просто. Я використовую шок-лідер. Для шок-лідера беру 4-жильний бюджетний шнур, конкретно це в мене 0,18 мм. Цілком вистачає, щоб закидати там годівниці 60-70 грам на 100 метрів, сміло летить, нічого не обривається. І також використовуємо ще квік-ченджі. Ось такі маленькі пластикові квік-ченджі. Досить гарно вони працюють, зручно замінювати повідці. І тримають вони добре навантаження. Велику рибу, в цьому сезоні мені вдалося спіймати амура на флет. До речі, ось на таку годівничку. На 21 кілограм була рибалка, хороша риба, максимум емоцій. І все витримало. Основна жилка в мене була 0,22. Стояв ось такий шнур 0,18, флетик, квік-ченч, повідець, і все, друзі, спрацювало. Повідці я використовую на флет з голками. Чому з голками? Тому що дуже зручно міняти насадку. Флет-фідер – це така темпова ловля, швидко перезакидаємося, шукаємо максимально підхід до риби, там можна комбінувати. І от, щоб не використовувати ці голки, постійно вдягати на волос, ми використовуємо оці такі фіксатори, оці попапчиків, і максимально зручно. До речі, друзі, є такі тоненькі насадки, які через волос вдягнути досить таки незручно. Тому оці голочки на флет – це просто супер. Якщо би я ловив на класичні оснастки, так, є ймовірність того, що при силових закиданнях ця насадка може злетіти. Але при ловлі на флет у нас вже ж, виходить, насадка схована в нашому метамісі, в пелиці, в годівниці, і ця проблема відразу відпадає. На сьогоднішню рибалку якихось конкретних цілей я не ставив, тому пробуємо ловити будь-яку активну рибу. Загодувався зранку дрібним горішком, загодувався пелицем. Зараз, думаю, потрібно буде трошки докинути корму, того, що були в нас покльовки під обід. Трошечки стихло, зранку ще були якісь такі попікування, зараз повний ноль. Поставив маленькі такі насадочки, максимально такі акуратні. Кожних 40 хвилин я стараюся змінювати насадку і таким чином стараємось підібрати ключик до тої рибки. Зараз, думаю, декілька спомбіків ще докинемо і будемо продовжувати очікувати на клюваки. Так, щось трошечки опустило свінгера. Зовсім трошки. Стоїть тут така маленька насадочка.
видається ось такий кислотний. Кислотний колір. Так, будемо перевіряти, того що може бути якась не дуже велика рибка. Так, хто там у нас хто? Карасик. І є. Карасик. Так, зразу бачу. З голки насадка злетіла, але після кожної рибки ми ставимо нову, свіженьку, на кожному закиді змінюємо. Ось такий гарненький розмір. Не такий, як перший був, але також непоганий. Так, біжи, підростай. Так, спрацювала. Ось така насадочка. Ну, будемо зараз пробувати. Так, нарешті дочекалися ми гарної покльовочки. Після докорму, аж під обід. Ох, фракціончик відпрацьовує. Перший був такий нормальний вже потяг. Рибка не просто кинула свінгер, а потягнула. Так. Почав його трошки так форсувати, бо був в мене там вже обрив оснастки. Біля того місця. Так, зараз будемо брати. Риба начебто не дуже велика, але думаю, що це 100% непоганий коробчик. Як для флетфідера, для короткої сесії однозначно залікова риба буде. Так, бачу, що ще й дзеркальний. Ух, що витворяє. Ух ти що. О, трошечки ковтнув повітря вже. Так, давай, друже. Ну, такий. Ух. Не дуже я люблю, коли починає гуляти шок-лідер по кільцях. Тут же починає включатися тільки бланк і фракціон. Так, ну ці дзеркальні риби, це щось неймовірне просто. Так, оп, є. Є, друзі, є рибка. Ух, супер. Таким ми його взяли. Супер. Нарешті перший коропець. Перша гарна така клювака і перша гарна риба. Ух, і сильний. Одне задоволення ловити рибку на фідер. Вигинає ту палку, хоч такий не дуже великий, але просто супер, подивіться. Дуже мені подобаються барви цього коропа. Такі жовто-червоні такі. Дуже гарний, красивий. Таким потрібно ще однозначно рости і рости. Ух, їсти горішки, їсти кукурудзку. Так, ми його відпустимо. Зараз швиденько. Клюнув цей коробчик в нас на тигровий горіх. Зранку я клав тигровий горіх на насадку. Покльовок не було. До обіду перебирав всі
поп-апи, баланси, вафтерси, дамблси, які в мене тільки були. Перебирав всі насадки, вернувся до тигрового горіха, і це дало нам впевнену клюваку такого красунчика. Зараз, може, ще зробимо декілька фото і відпускаємо. Красень. Пливи, друже, підростай, набирайся сили, думаю, ще зустрінемося, давай. По тата, по маму, по бабусю, дідуся, по трофейних амурів. Пішов. Є в нас тут ще трошки корму, думаю, після цієї рибки зараз висиплю вже все. Залишається нам рибалити ще десь близько 3 годин, тому зараз загодуємося. Перезакинемося. Поставлю зараз 2 горішки, того що бачу, горіх все-таки на насадку працює досить непогано. І будемо очікувати. Очікувати вже якихось коробчиків, того що від ранку корм лежить. Бачу, що рибка все-таки підійшла. Догодовуємося і продовжуємо. Ще одна покльовочка, рибка просто кинула свінгера. Ну, як правило, так клюють у нас карасики. Декілька карасиків на сьогоднішній рибалці вже було і був один підлящик. Ну, це щось трошки впирається ближче до берега. Так, і щось невелике. Ага, і ще й завів мені під моє друге вудилище. Так. О, підтискає. Підтискає. Такі, друзі, ніби й не карась. Може й коробчик невеличкий. Так, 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 так. Все, пішов шок. Риба в березі. Зараз ми попробуємо його легенько взяти. Ну, риба билася, ух. Жме. Так. Ходи сюди. Що це? Щось невеличке. Маленький коропець, напевно. Оп-оп-оп-оп. Так, втік. Маленький коробчик. О, подивіться тільки на який тузик. Тузик, але ми з рибою. Бачив, на протилежному березі залишилася тільки одна машина, а було машин 8, напевно. Всі зранку роз'їхалися, не клювало, напевно. Ну такий. Оп. О. Кілограмовий. Непоганий. Знову ж таки спрацював у нас тигровий горішок. От. Така насадочка дарує нам вже другу рибку. Цей однозначно біжить підростати, бо йому ще є куди. Ну, а ми перезакидаємося. Буду завершувати нашу рибалочку. Досить таки трудова вона получилася, зважаючи на ту всю ситуацію, яка склалася на водоймі сьогодні, в нас досить таки непоганий результат. Від нуля відійшли, декілька риб зловили, цільових коробчиків побачили. Загалом рибалкою я, друзі, задоволений.
Думаю, що якби ми лишилися ще на ніч на даній водоймі, рибка би клювала досить таки добре, тому що останнім часом саме вночі тут була дуже хороша активність. Зараз відпущу того карасика, думаю, що буде ще декілька карасів, так що можна було гарно сфотографуватися, але таких більше вже нам не попадалося, тому зараз ми його будемо відпускати. Засумував, напевно, тут один. Так. Але розмір дуже гарний. От саме на флет клює завжди така хороша трофейна риба. Ще раз, друзі, подивіться тільки на цього карася. Подивіться, який красунчик. І от можемо бачити, є тут тигровий горішок вже. Рибка ним смакувала. Все. Нехай підростає. Що вже був такий точно за кілограм. Ще ми за ним сюди повернемося. Ось така рибалочка в нас вийшлася. Кому сподобалося дане відео, обов'язково ставте пальці вверх, підтримуйте україномовний контент. Також, хто хоче ознайомитися з нашою прикормочкою, може перейти на сайт anvifishing.com.ua. Широкий асортимент під будь-які умови, під будь-яку рибку. З вами був Аношкін Іван і канал Anvifishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!